В Японії внаслідок тайфуну Джебі загинули щонайменше шестеро людей. Це найпотужніший удар стихії за останні 25 років. Тайфун приніс проливні дощі. За даними синоптиків, швидкість вітру подекуди перевищувала 200 км на годину. Внаслідок негоди понад 600 тисяч будинків залишилися без електрики. На острові Хонсю в Осаці затопило, зокрема, аеропорт Кансай – головний міжнародний хаб на заході країни. Міст, що сполучає термінали з островом, був пошкоджений. На нього налетів танкер, який вітром зірвало з якоря. Більше 2,5 тисяч людей опинилися в пастці. В країні скасували близько 700 авіарейсів, призупинений рух потягів, закриті парки розваг і магазини. Влада евакуювала сотні тисяч людей. Погодна служба Японії попереджає, що стихія ще не припинилася і може викликати в країні суви, повені і торнадо.